Друзяшечки, привіт, Шара. У нас Шарик з'явився. Бабуся вийшла. Така бабуся гарненька була. Друзі, Іспанія, місто Гандія. Центр міста. Оце центральний парк. Оце центральний парк. Там озеро, там прям дуже-дуже файно. І у нас при вході в парк на четвертому іспанському поверсі. От ми можемо на сусідній будинок. Першим не рахується. Коротше, четвертий поверс. Квартира 80 метрів. 45 тисяч люди готові. Гроші треба, бо якісь спадщина. З'їхались діти на деребан грошенят. І ми їх там з 55 на 45 дали пропозицію і забираємо цю квартиру. Але ми забираємо, просто резервуємо, щоб хтось із вас її купив. Бо такого Шарка, ну, немає. Зараз немає більше. Погнали, подивимося. Друзі, перше, що ми маємо, великий балкон є. Далі ми входимо в цю вітальню. Вітальня прикольна. Отут невеличка спальня для тещі. Дивіться. Хоча є вікно. Ну, подивіться, туди можна дитячу зробити. Для тещі можна вікно убрати. Але невеличка. Чи гардеробна? Класно, якщо вам хватить. Тут три. От з цією кімнатою три спальні. Якщо не треба оця кімната, можна зробити круту гардеробну. Пішли далі. Меблі. Майже всі. Прибираємо, кажу, що треба робити одразу. Стіни покрашені, нічого не треба робити. Стіни нічого не треба. Потолок так все залишаємо, нічого не переробляємо. Хлам викидаємо. Оце у нас вітальня. Йдемо далі. Санвузол. Друзі, подивіться, який трошки з елементами еротики санвузол. Рожевий. Це клас. А бачок, йо. Я таких бачков не бачив. Це ж просто шедеврал якийсь. Ось, тому санвузол нічого не треба робити. Під оренду. Оренда такої квартири десь буде, ну, так скажу вам, 500-550 летить за півгодинки. Півгодинка і тут вже люди. А вище треба щось доробити. Ця спальня. Спальня номер 2. Нормальних розмірів. Оцей хламіду. Монаду викидаємо за кораблем, оце викидаємо. Віконця трошки старенькі, дебільнуваті. Отут бачу, навіть чуть-чуть тріщинка є, чи скло можна замінити, його залишити поки що, згодом поміняти на пластик. Згодом. Але ціна. Якщо це все проблема, то треба брати, розумієте? Двері. Ну, двері можна нічого не робити. Нормальні двері. Можна ручки за 5-7 євро поміняти, ну і це і для оренди буде класно. Чи це вхідна зона? За мною вхідна зона. Остання, третя спальня. Вона трошки більша, ніж ті дві. Вона більша, як ми бачимо. Оцей рояль треба брати із 4-го поверху прямо туди. Тут теж вікна, нічого, можна нічого не міняти. Для оренди можна не міняти, але згодом десь там, ну, треба вже підшаманювати, як то кажуть. Пішли тепер до кухні. З кухні треба буде трошки поробити. Трошки. Яке, а? Дизайн? Бачите? А? Ну, дивіться, так, заходимо. Мій чарівний оператор. Боже, якщо б ви бачили, яка вона красива. І це не Олександра. Погнали. Оце Ікея 60-х років. Треба, як по мені, ну, краще змінити. От така буде кухня, там до 1000 євро буде коштувати з оцими прям фасадами. До 1000 євро, і ми купили біленьку кухню. Але краще трошки заморочитись, це там 2 тижні. І оцей момент вивалити. Вивалити на балкон. І щоб кухня у нас була отака. Отам по той стіні, щоб була кухня велика. І тут буде багато простіра. Оце стіночка, вона до одного місця. А тут хозблок. Хозблок, тут пралка повинна стояти. Вон під воду. Є колонка і патіо.
і патіо, і дах. Ми зараз, це останній поверх, ми зараз підемо на дах, і я вам покажу стан даха, дуже крутий. Друзі, всього 45 тисяч. Такі квартири у нас попадаються, скажу так, одна десь на 30-40. І зараз у нас стоять на поверсі менеджери, які, у яких зараз між собою гонка для своїх клієнтів. Тобто є клієнти, які в пріоритетах. Що значить в пріоритетах? Чи залишили задаток на такі можливості? Якщо попадається така можливість, вони кажуть, все, ми одразу пішли туди, тут теплесенько. Бо ми одразу давайте задаток. Чи якісь клієнти, які вже купили там не одну квартиру, і вони кажуть, ми ще будемо брати першим нам. Тому зараз ми там ведемо перемовини по вже ціні і будемо давати резерв, але щоб ви розуміли, як це працює. Тому дякую. Центр міста, паркова зона, автовокзал, ЖД вокзал, супермаркети, головна площа, скільки тут, десь 100 метрів, 150 метрів. 150 метрів до головної площі. Все красиво, ходити, вінобланку, все клас. Тому дякую. До зустрічі. Погнали оформлювати. І так, оце наш дах. Оця квартира, оце все наша квартира. Ось тут і туди йде, ось до парапетику, до цей колодця. Криша в дуже гарному стані, бачимо, що була реформація її. Все, все чотенько. Це наш колодязь, оце наша кухня. Отут наша кухня, оце наша кухня під нами. Отут спальні, отам зал. Ну, дуже класний, дуже класно. Бачите, що тут робилася реформація. І ось парк. І ось цей парк. Hey, hey! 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 Hey!